вирішуємо конфлікти. Скорочено. Дженніфер Мур Маллінос. Мак і Зак Обрі – брати-близнюки. У них однакова зовнішність. Руде кучеряве волосся, веснянки на обличчі і величезні карі очі. Усі люди розрізняють їх лише за поведінкою. Мак – тиха, увічлива і дружелюбна дитина. Зак – відомий як неслухняний близнюк. Дуже галасливий і нечемний. Він завжди потрапляє в якісь конфліктні ситуації. «Маку, підеш зі мною гуляти у парк?» – запитав Зак. «Ти йди, а я дожену. Мені ще треба розв'язати кілька задач з математики», – відповів Мак. Зак узяв скейтборд і пішов. Коли Зак прийшов до парку, він зрадів, що крім нього там не було ані душі, бо не любив чимось ділитися і чекати своєї черги. Зак добре проводив час. Він нарешті навчився кількох трюків, над якими довгий час працював, і не міг дочекатися, коли вже покаже їх Макові. Але незабаром у парку з'явилася група інших дітей. Спершу всі мирно каталися по черзі, і ніхто нікому не заважав. Та потім Закові набридло чекати своєї черги. «Я прийшов сюди першим. Чому б вам не забратися звідси?» – закричав він. «У чому проблема?» – поцікавився один із хлопчаків. «Цей парк для всіх, не лише для тебе». «Ну, це ми ще побачимо!» Раптом Зак скочив на свій скейтборд, з'їхав по пандусу і наскочив на того хлопчика. Та так, що вибив йому два передні зуби. «Ти про це пожалкуєш», – попередили Зака інші діти. І пішли. Зак зрадів, що знову лишився на самоті. Він зовсім не переймався тим, що сталося, і продовжував кататися. «Чому ти так довго?» – поцікавився Зак, коли нарешті прийшов його брат. «Ніяк не міг розв'язати останню задачу», – пояснив Мак. Зак не розповів братові про те, що сталося, адже він знав, що Мак не схвалить його вчинок, та ще й буде гніватися, що брат знову вскочив у халепу. Натомість Зак показав братові нові трюки і був цілком переконаний, що Мак їх не повторить. Мак і справді не зумів повторити жоден із трюків, та він не збирався припиняти спроби. «Ходімо додому, Маку, я зголоднів», – скомандував Зак. «А я хочу залишитися і тренуватися, щоб теж навчитися виконувати ці трюки», – відповів Мак. Зак пішов додому, а Мак ще довго тренувався, поки в нього стомилися ноги. Хлопець вирішив, що теж час іти додому. «Куди це ти зібрався?» «До Мака підійшла група хлопчаків, яких він раніше не бачив. Макові стало лячно. Він не знав, що відповісти. У нього було погане передчуття,
щодо намірів цих хлопців. На жаль, він не помилився. «Тобі не слід було ображати мого брата», – сказав найстарший із хлопців. «Тепер тобі доведеться мати справу зі мною». Мак і гадки не мав, що відбувається. «Я не знаю, про що ти. Я навіть не знаю твого брата», – сказав мак. «Не бреши! Ти щойно вибив йому зуби!» Хлопчик схопив мака за футболку. Мак не пам'ятав, що було потім і як він дістався додому. Побачивши побитого брата, Зак нарешті зрозумів, що накоїв. Адже макові завдали болю саме через нього. Якби він мирно катався з тими хлопцями і не щинив бійки, цього б не сталося. «Це моя провина», – визнав Зак. «Вибач, брате». Зак урочисто підняв праву руку і пообіцяв, що ніколи не буде більше провокувати конфлікти.